Не на смітник, а до клас. Останніми днями школярі Дніпра, окрім портфелів та рюкзаків, несли до шкіл пакунки з папером. Таким чином долучилися до акції «Здай макулатуру, посади дерево». Зараз у ній взяли участь зо 20 навчальних закладів міста. Але найактивнішими виявилися учні 37-ї школи. Сьогодні їм привезли обіцяні саджанці. Де їх висадять, знає наша Анастасія Вільхова. А давайте важкі. О, молодці дівки, а? Коробки, старі книжки, пописаний папір та навіть світлини. За три дні учні 37-ї школи зібрали 770 кілограмів макулатури. Все заради озеленення шкільної території. Другий Б, він у нас відзначився дуже так фантастично. Вони зібрали такі маленькі, проте зібрали вони в нас 183 кілограми. Тобто ми були взагалі здивовані, ми їх заохотили смаколиками і тому маємо макулатуру. Макулатуру здали, отримали саджанці. Сьогодні до школи прибула вантажівка із молодими деревцями. Рослини для школи обирала вчителька біології. Жінка каже, нарешті здійснилася їхня мрія – творити на шкільному подвір'ї екологічну стежку, де були б різні представники рослинного царства. Коли стала така нагода вибрати рослини, то ми обирали саме цікаві, незвичні. Це і катальпа, яка яскраво цвіте, має яскраві квіти, це і модрина, це, звичайно, і є у нас такі рослини, як гінго дволопатеве, це реліктова рослина. 69 кілограмів макулатури за один саджанець. Їх до школи доставили з ботанічного саду ДНУ. У нас дуже гарні відносини з нашим ботанічним садом Дніпропетровського університету. Вони пішли нам на зустріч, підготували саджанці, ми їх попереджували, що восени плануємо висадки такі масштабні за цим проєктом. Саджанці розвантажили, макулатуру на машину загрузили. Такий собі екологічний обмін. Зібраний школярами папір піде на переробку, а кущі та дерева висадять перед ганком навчального закладу. Обміняти папір на саджанці можуть всі охочі, кажуть організатори «Здай макулатуру, посади дерево». Деталі на сторінках у соцмережах екосвідомості Дніпра. Акція триватиме до кінця року. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».